Вітаю, друзі, всіх, хто з нами на каналі «Сім нот свята». Сьогодні свої прекрасні 65 святкує дорога матуся Поставиченко Ганна Миколаївна із села Велика Ростівка Вінницької області. З днем народження, з ювілеєм приймайте щирі обійми та теплі слова від люблячої донечки Наталії з чоловіком Миколою. Вітаю вас, донечка Світлана з чоловіком Володимиром. І бабусю обіймай та вітають люблячі онуки Дмитрик, Оля, Іван, Юля, Іринка. Та, звичайно ж, вітає вас люблячий чоловік Ярослав. Наша рідна, добра, мила і найкраща у світі матусю і бабусю. Хочемо, щоб сонечко завжди світило вам ясно у житті, так, як ви сяєте усім нам. Нехай Господь береже вас на кожному вашому кроці від усього лихого і дарує вам міцне здоров'ячко на кожен день і багато-багато сил та наснаги, радості за свою родину і ні крапельки смутку. Сьогодні усі квіти, усі подарунки, обійми та поцілунки для вас, мамо. І всі рідні вітають з любов'ю і бажають вам жити у мирі і достатку на многі літа. І ще безліч років дарувати усій родині свою щиру посмішку та вашу безкінечну і вірну материнську любов.